Бачимо це і в писанні. Один випадок я точно можу продемонструвати в діях, Павла і силу в 16 розділі дії Павла і силу арештували. За, ну, фактично, кримінальний злочин. Вони е, позбавили, зруйнували е, мале приватне підприємство я тим Духом. Там була жіночка, яка е, е, мала Віщунського духа 16, -16 дії. Яка ворожбиством давала великий прибуток панам своїм. Знаєте, в нас це багато в Україні зараз такого, ну його би зовсім було б добре, щоб не було, а зараз його стільки, що я кажу, багато ворожу, там, гадаю, всякі предсказательниці, там і так далі. Таблички висять, оголошення, такі речі. От. І вони на тому заробляють гроші, звичайно. І це стара річ, дуже як світ. Так? І от жіночка-служниця одна, мала віщунського духа, яка ворожбистом давала великий прибуток своїм панам, своїм власникам. Так? Таке підприємство було. Вона йшла слідкома за Павлом і за нами, і кричала, говорячи: Оці люди це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння! Ну, чесно кажучи, реклама класна. <хи> не треба там плакати писати, ще щось, збирати людей, трактати роздавати не треба. Йде ззаді людина і репетує, так? Фактично, як, цей, як Геральт, проголошує: оці люди раби Всевишнього обоє. Тож не сам про себе говориш, а хтось про те Це реклама. Що вам провіщають дорогу спасіння. І вона робила це багато днів. Видно, воно не так прикольно, коли це багато днів, тому що Павло, Павла це дістало. І він, врешті-решт, обурився через багато днів і, обернувшись, промовив до духа: В ім'я Ісуса Христа велю я Тобі вийди з неї. І того часу він вийшов. Це був демон, який її змушував це говорити. А її пани побачили, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла із силою, і потягли на ринок до старших, до суду. Коли привели до начальників, то сказали: ці люди, юдеї, наше місто бунтують. Ну, Звинуватили зовсім в лівих речах абсолютно, оскаржили просто-напросто наклеп звели а, і навчають звичаї, яких нам римлянам не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них. Кожен уявив собі щось своє, і вже після таких слів, все, вороги народу. І начальники здержали одежу з них і звеліли їх різками сікти, і, завдавши багато їм ран, роздягнуті і побиті до крові, посадили їх в в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказу, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. Ну, Взагалі, як не знаю якісь. Е, е, маніяків якихось піймав. Ви, напевно, бачили в фільмах часом, якщо е, просто злочинець, то йому там кайданки на руки вдягнуть та й на тому досить. Але якщо він якийсь. Злісний, злобний, хитрий, підступний, небезпечний, то йому вдягають на руки, на ноги, пристібають одне до одного, так щоб зв'язати як тільки можна. То щось на кшталт того. Ноги забити в колоди. Ви бачили напевно. Колода розділена на двоє, там прорізі є для них, вставляє туди ноги. Або буває руки, буває руки і ноги. І замикають на замки. Так що ти не зрушишся нікуди, бо колода, так? Це не просто кайданки, а колода. Вона важка і страшні злочинці. Ну, все, ще й побиті. Завдали їм багато ран. Написано, це знаєш, вони тяжко були побиті. І що вони роблять? Це тяжка ситуація. Попали так попали. Хто Павла тягнув за язик? Попали так попали. Північної пори опівночі, так, серед ночі. Все болить. Повернутися не можна, так? Сидиш тільки в одній позі, бо колода. Там, на бочок не перевернешся. А, це було вдень, а то вже північ. Павло і сила молилися. А потім Богові співали. І ув'язнені їх слухали. Тобто євангелізація відбувалася, так? Вони співали, що співали, Бо тяжко, так? Прославляли Бога. Нині є цей день, що Господь нам дав, що Господь нам дав. В колодах. Ну що ж, такий день? Нині є цей день, що Господь нам дав. А, як там далі? Так. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були, захиталися. Землетрус відбувся. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Бог вирішив це питання вирішити по-своєму. Все, що закрили, все відкрив і всі кайдани поздирав. І прокинувся сторож в'язничний, побачив відчинені двері в'язниці і витяг меча хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали в'язнення. Теж драма відбувається, так, поруч в сусідній кімнаті, а Павло скрикнув голосом гучним, говорячи не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. І той взяв світло, вскочив, тремтячий припав до Павла і до сили. І вивів їх звідти і спитав: Добродію, що треба робити мені, щоб спастись. Ну, от таке от от ходіть за духом, так, і дойдете до такої от євангелізації. так. Що це євангелізація? Вони євангелізували у в'язниці, в'язням, так, а потім ще і керівнику в'язниці. Він вже хоче спасіння. Він тут був на межі суїциду, але ж його врятували. І він бачить, що це все надзвичайне, всі ці дивні речі, і теж хоче спасіння. А вони відказали: Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений Ти сам і твій дім. Це знаменитий вірш, який дає надію кожному з нас, хто має родину, сім'ю і переживає за їхнє спасіння. Це обітниця тут написана. Яку, яку Бог сказав через Павла і силу. І слово Господнє звіщали йому і всім, хто був в домі його, Він їх забрав до себе додому, вже не в'язниця, а в домі сидять і проповідують далі Євангелію. Сторож забрав їх того часу вночі, їхні рани обмив. Охрестився негайно, він сам і всі його домашні. Ну, вартувало потерпіти ті рани і ту в'язницю і ті колоди. Ну, а як? Душа цінніша, звичайно, людина. дивись, Скільки людей спаслося? Це вартувало. от, Хоча б, ну, хто би бажав собі такого, так? Навряд чи, але врешті-решт вийшло все на добре. Я радів з усім і запровадив додому свого, поставив їм їжу і радів з усім домом своїм, щоб вірував в Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпустити тих людей. Там на горі порішали, і видно, з'ясували, що річ була в бізнесі взагалі, і не було ніякого бунту, і нічого там Павло силою ніяких революцій не робив. І Римлян не підбивав ні на які страшні речі. Так що просто прийшли і сказали відпусти, так що і цей поліцейський нічого не винний в тому виявився, що він їх додому взяв, рани оббив, замість того, щоб в колодах тримати. От. І сказав той візничний дозори словаці Павлові, що прислав начальники, щоб вас відпустити. Отож, вийдіть тепер і з миром йдіть. От. Ну, і потім історія там Павло а, вирішив продовжити історію. Так, не знаю, на що він це зробив. Обурився, так? бо він римлянин був. А римлян не можна сікти різком, бо це типу тільки для рабів, так? І змусив, так, щоб прийшли начальники і вибачались. Ну, вибачились вони. Не знаю, навіщо це тут написано. Ну, Павло застав їх вибачити. Ну то, що співали, так? Е, вони співали, а молилися і співали. І Бог послав звільнення. Не те, щоб Бог е, дуже, якби був захоплений від голосу Павла, кажуть, Павла голос був так собі, так? Навіть для проповіді. Кажуть, ну, пісклявий був одним словом. От, дядька писклявий голос це не дуже, якби, але ну, зато об'ялень багато мав. З Богом ходив знаменито. От, тому е, не через красу співу, і не через е, те, що це якийсь такий спеціальний ключ, але спів е, музика і спів, так, спів а це як форма. Виливання душі. В пісні можна виливати душу. Навіть в звичайній пісні, яку хтось написав, а ви її просто співаєте, так? в загальновідомі пісні. З нею можна утутожнюватись і через неї виливати душу. Це подібно до от як псаломи ми читаємо і часом не знаєш, як молитись, береш псалом і пробуєш через псалом молитись, і допомагає легше. Ти слова, ти в правильні слова заходиш через правиль, в правильну, в правильне мислення, в дух заходиш через цей псалом, він допомагає тобі відкритися. Що цікаво, так? бо там такі псалми так написані і пісні так написані, що вони. Заторкають струни в душі, так кажуть, є такий ефемізм, так? нашу внутрішню частину заторкають таким чином, що ми стаємо відкритими. Емоції заторкають наші почуття чимось. І вони починають бреніти ці почуття, як струна, тому так кажуть, Струни в душі, да? асоціації, які заторкають, а також там є звернення до Бога в духовних піснях. Там є концентрація на Бозі в духовних піснях. Вони нас концентрують. Буквально вони беруть і так нашу голову на Бога піднімають. Бо може мені тяжко було молитися, може тяжко було щось сказати. Я не знав, як думати, і думки часом тиснуть, і пригнічують, і буває навалюються. Як от В тяжкій ситуації, так? Весь побитий, дурна ситуація, звинуватили ні за що, і невідомо, що далі буде. І влипли по саме нікуди, в колодах сидять, як важкі злочинці. На спині запеклася кров разом з потом, і дурна ситуація зовсім і нема. В майбутньому нічого не світить. Ми попадаємо часом, дяка Богу, що не часто, але у житті у кожного обов'язково буде ряд важких ситуацій у кожного з нас. От. І для цього молитва. Боже Слово дуже допомагає мати з собою. Говорити Боже слово. Можна його просто говорити, просто цитувати для себе. Річард Фурбранд є книга його, може, хтось з вас читав. Хтось нас перекладав цю книгу, пробує, не пам'ятаю, завершили чи ні. Він був ув'язнений. В Румунії, коли країна була ще комуністичною, він сидів за свої переконання за християнство, так? Він сидів 13 років, здається, у в'язниці. І він і його дружина їх постійно піддавали тортурам, а розважалися з ним одним словом. Такий хлопчик для витягних був. Позважалися з цим, а, може досліджували, не знаю. І це було дуже важко. А, всякі різноманітні психологічні тортури не давали спати, не, не, не давали їсти пити, не давали лягати. Так, такі страшні речі. От. І він, я що кажу, бо він якось сказав: врешті-решт я пам'ятав тільки те, що Бог мене любить. Я забув, каже, все писання. Через ці Тортури забув все Писання. Тільки просто пам'ятав, що Бог його любить. А, і на весь світ відомий е, християнський мученик такий на кшталт Йова, тільки інакше. так, Бо то в новому заповіті через переслідування. Він же на небесах кілька років тому пішов. По-моєму, дружина його ще наче живе. От і. Він же ж, це здається, він заснував цю організацію Голос мучеників. А журнал є такий Голос мучеників, і організація Voice of Martyrs. Вони, до речі, мені прислали книгу одну цікаву. Я як Біблію купляв, то в подарунок йшла ця книга. Я ще кажу, що будуть журнали присилати, треба буде з ними договоритись. Про мучеників сьогоднішніх, їх, на жаль, є багато на землі. Люди, які страждають за Христа фізично і тілесно, їх багато сьогодні. Дяка Богові, не в наших країнах, де ми зараз знаходимося, але є цілий ряд країн, де християнство переслідується важко. Фізично переслідується. Ну, ми стикалися тільки от з Баширом, який з Ємену так і з нами переписувався, то його хотіли вбити за те, що він навернувся в християнство. І Бог його рятував від того, від його власної сім'ї, яка його е, хотіла здати. Там це вважається державною зрадою, якщо ти став християнином. То ти зрадив країну і підпадаєш під покарання юридичне по законодавству. О, й батько військовий був. Отож, він пам'ятав Річард Вурбан тільки те, що Бог його любить. Але, бо багато тортур. Але ми пам'ятаємо багато віршів. Він це сказав, тому що він не міг пригадати нічого з писання. Тому що пригадувати Боже Слово воно допомагає нам в важких ситуаціях. Ми читаємо це в 119 му псалмі, в деяких перекладах 118, -ї. той самий великий псалом в самій середині паперової Біблії. Його написав Ездра, коли був ще молодим, ще був підлітком, його гнали у Вавилонський полон пішим переходом. Їх пішки гнали протягом дня в Шеренгові вервечкою вони були прикуті один до одного в'язні. ну, ці, Кого гнали на заслання туди, так? Як рабів, їх сковували, і вони йшли один за одним, прикуті одне до одного. А на ніч, вночі над ними знущалися п'яні погоничі. От, і це тривало протягом кількох місяців, тому що дорога пішки це далеко. У Вавилони і з Єрусалиму це далеко. Е, і ми бачимо, як він проходиться. Він написав цей псалом, поки е, він ішов. І розуміючи цей контекст, ми можемо е, е, дивитися на цей псалом інакшими очима. Зараз я вам покажу пару місць цікавих, які цього стосуються. Він про це розповідає в цьому а, в цьому псалмі. Багато. Зараз. Ось. Я буду радіти твоїми постановами. Слово Твого, не забуду. 19.16. Наступний вірш. Своєму рабові пощасти, щоб я жив. Щоб я жив, він каже. Тобто. Він на межі виживання, на межі життя. І він просить просто про своє життя. А, пощасти це а, Треба, щоб пощастило вижити в цьому переході. В цій важкій ситуації а, нормально загинути. І багато хто гинув. Але якщо пощастить, то виживеш. Пощастить, якщо Бог тобі пощастить. От Він каже: Боже, зроби, щоб пощасти, щоб я жив. Хай так складуться обставини, щоб я жив. Бо дуже багато можливостей померти. І я буду держатися слова Твого. 11967. Доки я не страждав, я блудив, але тепер я тримаюся твого слова. То боїться тебе ті типу, побачить мене і зрадіє 74 вірш, бо я Твого слова чекаю. Душа моя слабної відтуги за спасінням Твоїм. Це важка ситуація. Ждеш спасіння, ждеш спасіння, нема спасінь. Немає. І нема його, і нема. Душа від відтуги. Чекаю я слова Твого. Ти моя охорона та щит мій чекає слова Твого. 114 вірш. 147 вірш. Світанок я випередив та вже кличу, Твого слова чекаю, бо тяжка ситуація. Безнавинного вельможі мене переслідують, а серце моє твого слова боїть. Обтриматися е, твоїх слів, він там сказав, так. Твоїх слів, твоїх слів зараз. Я сказав моя доля у Господи, щоб держатись мені твоїх слів. Тим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься Твоїх слів. Триматися за слово. Добре, коли е, він є воно є в пам'яті, так. Це дар, якщо воно є в пам'яті. Бо Річард Вурбрант зайшов так далеко, що вже і в пам'яті не було. Хоча Святий Дух мав би нагадувати, але, видно, йому так понищили ту пам'ять тими тортурами, що він не міг згадати Нічого. Але він перейшов, він міг витримати, бо ми маємо цю обітницю, що Бог не дасть нам більше. Ніж ми можемо витримати. І він витримав, і він і дружина його і перейшли. І потім ще їхній кат прийшов до них жебраком, браком в двері постукав, просив кусок хліба. І вони йому дали і не призналися, що то він їхній кат. Що, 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 що вони ті, кого, над ким він знущався. І вони великі приклад для нас. А... Боже слово. Воно просвітлює. І він говорить про це так багато. В тому псалмі е, Нема псалма, який би був е, більше прославляв Боже Слово, ніж оцей е, 119-й е, псалом. Я в серці своїм заховував твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Е, про накази твої розмовлятиму, я і на стежки твої буду дивитись. Буду радіти твоїм постановам слова Твого не забуду. Відкрий мені мої очі, хай чудо закону, твого побачу. Це він іде в цих цілий день іти закованим, це дуже важко. Ну, Ми не ходимо так багато звикло, так? іти зранку до ночі цілий день це дуже важко, це похід. І Якщо ви ходили в похід колись так, то. Зараз ви так не підете, як ви колись ходили. Я колись ходив, походи, це важко. А зараз я навіть близько не пішов би ні в який похід, бо я не готовий фізично до того. Але вже застарий для таких речей. Не той спосіб життя зовсім. А їх гнали, ніхто їх не питався. Це дуже важке. Дуже важке. Мало давали їсти, звичайно, бо хто їх там піклувався про їхній раціон. Так? Ви, час цих в цих кайданах сковані, і кайдани у них не такі, як зараз поліція, важкі були, щоб вони не могли бігти і тікати. Їх треба було тягнути і ще волокти. Вони натирали рани на руках і на ногах. От. А вночі е, прийдуть п'яні дядьки і будуть голтувати. І це відбувалося мало не щоночі. От. І він під час цього він каже, омліває душа моя стуги за твоїми законами кожного часу. Єдине, єдине спасіння в нього було триматися за Боже Слово. Відвернити від мене зневагу та сором, бо держуся свідоцтво їх я. Вельможі сидять і на мене змовляються. Ви можете собі уявити, про що він говорить в контексті цієї події, в якій він приймає участь. А та твій раб про постанови Твої розмовляє. І свідоцтво Твої, то потіха моя то для мене дорадник. Душа моя гнеться до порох. Це, звичайно, гнеться. За словом своїм оживити мене. Розпливає зі смутку душа моя постав мене згідно зі словом Твоїм. Буду бігти шляхом твоїх заповідей, буду був пошеріште серцем. Це Те не теолог, який сидить в себе десь там в кабінеті е, е, з кружкою е, там, чаю, чи кави, чи ще чогось і думає. Там, Пусть своїх постанов покажи, мені буду держатись до кінця. Ні-ні, це маленький хлопчик, е, е, який день за днем, тиждень за тиждень переживає дуже важку ситуацію. Це було кілька місяців, як у Йова. Дуже важка ситуація. І от він співає до Бога в своєму серці а, ці слова. І це допомогло йому перейти, бо потім ми бачимо, як а, він, один з тих двох людей, які а, є на чолі проєкту відбудови Єрусалиму, Ездра і Неїмія. Неймія, через Неймію Бог дає фінансування і благословення. Цар Кір посилає Неймію через 70 років в Єрусалим, посилає, щоб відбудувати місто і відновити Ізраїль зі всіма фінансами, з грошима, з будматеріалами, зі всім, все, що треба, він йому склав кошторис, він йому все видав. А, а, бо він був, бо це Вавилонська імперія. А, імперія, в якій всередині там було щось біля 100 васальних країн всередині, там десь а, при, видно число при новуходоносорі, там, де був той Буван, а, присвячений музиці, так. А, на якого треба було молитись, то Та там згадується десь число, скільки, скільки там включено країн в Воволонську імперію, щось більше ста країн. О, і володар тої імперії немій питається, що треба тобі для відбудови, і то йому каже, і то йому все відписує, і вони їдуть відбудовувати цілу країну. Місто Єрусалим і всю країну. От, і Ездра їде з ним. ми Бачимо потім, коли ця відбудова відбувається, Ездра в цей час, ну, йому вже за 80 під 90 років, і він вчитель закону. Оце початок його шляху, а там буде кінець. І він навчає весь Ізраїль, відбудовує Скинію, відновлює служіння Левицьке. Священницьке служіння повністю відновлює все з нуля. Але початок його ходіння з Богом отакий. Це йому десь там 14-15 років, і він співає до Бога пісні. Щоб не вмерти, поможи Боже, щоб не вмерти. Буду жити триматись твоїх слів. І Бог поміг. І Бог поміг, і він тримався і він те слово зберіг і в нього, ним жив, його втілював. І вернув закон назад в Ізраїль. Вернув Боже Слово назад в Ізраїль. Навчив весь народ, весь Ізраїль. Він навчав. Він навчав. От, тому а, пісні, а, молитви а, і Боже Слово. А, дуже корисні для важких ситуацій. Тому ми в церкві співаємо. Загалом, я думаю. А, Бог е, зробив це частиною богослужіння е, в значній мірі з цією метою, щоб е, озброїти нас, е, щоб нас озброїти. Бо якщо ти в церкві ну, не такі, як наша, да, да, а з класичній стандартній церкві, і ви всі бачили там у Львові, чи в Франції, чи ще десь, то цей е, пісні є частина богослужіння, всі співають. А, хто як може, так. А, і Всі запам'ятовують слова на ходу під час суджень, бо пісні повторюються по сотні раз. Там, за кілька років ви вивчите всі Але коли стає важко, то ти будеш співати. а Часом для декого має бути дуже важко, щоб заспівав. так Аж дуже важко. А, але. Це допомагає. Це допомагає. І ще цікава річ, що Даведу Васкинія. Кенія. Васкинія. Це така унікальна штука, вона захована в писанні. Ви собі можете пошукати і знайти. Давиду Васкинія – Це. Місце поклоніння богові, в якому не припинялося прославлення, не припинявся спів. Давид був сам псалміст, музикант, так, писав сам пісні. Грав з дитинства, грав, співав і все життя своє писав. І він заснував це служіння, де постійно співалося прославління Богові. Кожного дня з ранку до вечора. І може, навіть вночі я от це точно не скажу. Але одним словом, це було постійне прославлення. От як в нас на радіо. 24 на 7. І Богові дуже сподобалася ця річ. І він про неї дуже високої думки у Писанні, ця Давидова скиня. Вона згадується кілька разів всього, між іншим. Але там видно, що ну, це за Божим серцем зроблено. І ми бачимо у новому заповіті так, продовження цієї думки. Посланиях. А, так. А ну. Ефесян пятый. Раздел. Так. Так, між іншим сказано, але от в контексті е, Ездри і Даведу з Кенії це звучить зовсім по-іншому. 18 вірш Ефісіан Петерусів. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи між собою, псалмами, і гімнами і піснями духовними і далі співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Співаючи і граючи в серці своєму. В серці всередині, так? Не треба голосу для того, щоб в серці співати і грати. Не треба слуху музичного для того, щоб в серці співати і грати. І це говорить про те, що а, а, спів і музика це певний стан душі, певний стан відкритості, а, перед Богом. А, Власне, відкритості. Бо піснею можна радіти, і піснею можна ридати. І значно краще ридати піснею, ніж сльозами. Краще піснею. Це більш збудовуюче для себе самого. Це те, що Давид сказав в 62-му так? Бог для нас пристановище, так? Дев'ятий вірш 62 псалом. Мій народе, кожного часу надійтесь на Бога. Серце своє перед Ним виливайте. Бог для нас пристановище. Села. Села це подумайте про це. Серйозно до цього поставтесь. Це дуже важливі слова. Кожного часу надійтесь, на нього серце своє перед ним виливайте. І Це не просто там помолитися. так? Виливати серце це не просто помолитись. Виливати серце це витрусити свого серця, все вилити. Вилити, тому що сльозами це виливається. Рідке воно робиться від сліз. А сльози від важких ситуацій. От. Вони не часто, звичайно, трапляються, але вони у всіх трапляються і будуть траплятися. І це така дорога, так? це, це шлях. Нам тим шляхом іти. Ми будемо стикатися з важкими ситуаціями. І до них треба бути готовими і дуже добре готуватися до важких ситуацій, а коли вони ще не настали такі речі, як ми сьогодні, я не знаю, чому ми сьогодні про це говоримо, але Бог видно, має таку тему на сьогодні. Е, е, дуже добре готуватися до шлюбу, поки ти ще не в шлюбі. Всі ті роки, що ти не в шлюбі, дуже корисно цей час потратити на підготовку, а не на просто тікання, коли воно станеться. Вже воно станеться, а ти не готовий. А от. Збирати до свого серця все, що Бог говорить про ту чи іншу річ. Оце тяжкі ситуації. Як проходити через важкі ситуації? Вчитися треба, поки їх немає тих ситуацій. Бо коли вони настануть, вчитися вже буде пізно. І треба набирати масу до того. Це в Біблії написано про це, сказано, Господь сказав. Ну, тиша сейчас мой Так, ну це я не знайду, так. Кажуть, що за мирного часу треба готуватись до війни. Десь в Біблії є подібна думка. але тут сказано інакше. Мала. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. 24.10, приповість. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Треба зміцнятися силою, поки День недолі не настав. Збирати ці речі, дивитися на них, так. прикладати їх до свого серця, отутожнюватися. Це, зрештою, ми це робимо так. Слухаючи Боже слово, ми це робимо. слухаючи, дивлячись Біблію, дивимося на Ездру, дивимося на Павла. Ми ототожнюємося так чи інакше. Важливо розуміти, що це кожному з нас випаде щось, як ми вчора говорили на духовній війні. Так? Бій буде так, в кожного індивідуалізований. так, У вас будуть свої особливості. Ну, в колоди ваші ноги не закують. Так? Але це можна по-різному зробити. В сучасності це може бути точно таке саме тільки. Іншими якимись засобами, не обов'язково фізичними. Ситуація може зв'язати вас по руках, по ногах гірше, як будь-які колоди чи кайдани. Якісь обіцянки, чи якісь закони, чи якісь просто обставини, можуть так нас зв'язати, що ти рипнутися нікуди не можеш, а рот відкрити не можеш. Не можеш просто, бо так от зв'язано. Тому нам треба а, силу набувати. До дня недолі збирати ці всі речі, ототожнювати, складати їх до свого серця, роздивлятися і приймати рішення, дивлячись на це, приймати слово, приймати позицію, яка нам показана в слові, як от Ездра, от яка в нього позиція. І я таку хочу мати. Це правильно, це так добре. Добре проходити через важку ситуацію ось так. І ми на це дивимося, і ми приймаємо рішення в серці, які пізніше будуть нашою силою, коли ми потрапимо туди, де їх треба використовувати. А ми готові. А в нас вже вирішено. Ми вже наперед вирішили, як ми будемо себе вести. Так, звичайна ситуація, якісь там модифікації внесе, але не дуже. Бо ми стоїмо на Божому слові, бо ми давно вже посадили ту рослину. Я сьогодні садив ці квітки, бо квітень почався. А бо торік я спізнився, а я почав занадто пізно це все діло, і досвіду в мене не було практично, особливо ніяко. Е, багато літніх квітів, тільки в, в середині осінь почали е, збиратися цвісти, а вже нема часу, пізно. Ну, сьогодні я садив швиденько все, щоб вже на червень цвіло а, в, а, вчасно, так, вчасно приготуватися. Все, все зробити вчасно, Тому що для того, щоб е, е, квітка виросла, дала стебло, достатню висоту, набрала тої енергії, щоб почати цвісти, е, виростало коріння, треба час. Так само переконання в нашому серці для того, щоб воно на час, коли ми будемо, його треба буде використовувати, щоб воно було міцним. Воно має вирости, воно має опустити коріння, виростити стовбур. І той стовбур має бути такий, що його не зламає собака, яка пробігає повз. Воно має бути міцним, ну то треба час. Тому треба. Бог нас готує наперед. Якщо ти в день недолі знесилися, мала твоя сила. Силу треба вирощувати. І тому Бог нам, деякі речі, які от ми дивимося, слухаємо, а, і деякі речі ми навіть не знаємо, на що вони нам. А, ми їх тако слухаємо і не знаємо на що. А, І Часом навіть питання собі задаємо: на що мені знати, оце там? Середньовічна церква, що там було? Нащо мені знати оце там, про якісь єресі? Я не збираюся бути проповідником і руйнувати якісь єресі чи захищатися. Ми не знаємо нашого, але Бог знає на що. Бог настільки е, е, точно і Скрупульозно контролює навчання, учня, коли він вчиться, отаких, от як ви, які приходять і вчаться. І тоді Бог всерйоз дуже займається цим. Я це бачу зі сторони, бо я якби, в процесі в тому задіяний. І як Бог це викручує і підганяє, і змінює і процес, яким, ті способи, яким. Проповіді стаються, яким уроки стають в певній черговості, які предмети, де, звідки вони беруться. Це Бог робить все. Він дуже дуже точно вимірює, Він ставить все в своє місце. Це буквально як Біблія пишеться, я дуже здивований кожного разу, коли організовується біблійна школа десь. Як Бог тасує ці записані речі, так? Підганяє під реальність, так що воно пасує один в один просто. Він підганяє це під то, чи то під це, як тоді з сонцем. Він землю зупинив чи сонце покрутив. Не ясно, я не знаю. Ну, йому е, ясно, одне, Бог займається цим на повному серйозі. Дуже серйозно. Тому все, що е, Бог дає нам е, до навчання, до слухання, це конче необхідно в нашому житті. Це Бог складає навчальний план, Він знає нашої, вартує це так а, великими ложками повністю в себе запихати, і щоб нічого ніде не протекло, не пропало. І а, ставитись до того. А, а, так, ніби без того ви жити не зможете. Бо насправді воно так і є. Насправді воно так от і є. Бо це Бог робить. І це також свідчить про те, що е, е, люди, які е, приходять е, вчитися Божого Слова, вчитися від Бога для Бога, надзвичайно важливі. Надзвичайно важливі. Такі ж важливі, як і ті люди, про яких е, які описані в Біблії, чиї життя написані в Біблії. І Він про це каже в писанні, що він дивиться на тих людей, які тремтять над його словом. Знаєте, цей вірш, так ми його дивилися раніше. Завісає. 66 розділ, другий вірш. Усе це створила рука моя Бог каже. І так все це сталося. Що усе, геть, усе. А при тому я дивлюся на вбогого і на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Це Ездра вибрав. Він оце подивився, він оце почув, і він сказав: Я хочу бути тим тремтячим над твоїм словом. І ми це читаємо в 119-му псалмі, в різних варіаціях, як він це висловлює по-своєму, але значення одне. Я хочу бути тим, хто тремтить над Твоїм Словом». І насправді це шлях успіху з Богом. Це шлях успіху з Богом. Побажати для себе такого це означає побажати для себе бути Божим улюбленцем. Попросити Боже, зроби мене твоїм улюбленцем. Зроби, щоб я тремтів над твоїм словом. Бо на правду, ми можемо і не бути такими. ми можемо бути просто, ну, просто читати Біблію, так. В нас е, то не є якась заложена в нас внутрішня характеристика, щоб ми тремтіли над Божим словом, щоб ми його так високо цінували. Е, це, цього немає в нас, але. Е, Бог може дати нам це, щоб ми відчували його цінність, так, розуміли його цінність, так, цінували його так високо, щоб боялися крихту десь згубити якесь кому чи крапку, якогось значення, щось пропустити, прогавити не почути. Бо, звикло люди так не ставляться. ну... Проповідей тисячі є. так, А тепер ще є відеозапис. Я все дослухаю, я все почую. Та нічого не втратиться. Хоча насправді дуже мало коли е, можна послухати е, те, що ти прогавив е, наживо. Дуже мало коли. Я по собі знаю. На то вже немає часу. І його е, як, якоби доступність, так, начебто, воно доступне, а це тільки така ілюзорність. Просто ілюзія, тому що насправді якась річ може бути доступна вся, все життя, і ви ніколи руку до неї не простягнете. Бо є чим іншим зайнятися. Завжди трошки більш важливим. А... І те, що пастор Стівенс говорив вчора на занятті про час. Нам здається, що маючи час, ми його можемо використати в будь-який спосіб. Якщо час є, то, то як гроші в кишені, то я можу використати час завтра, чи післязавтра. А насправді воно начебто так, але насправді не так трошки. Якщо ми відвернемо, ми трошки так, за тим, як ми його використовуємо, як ми проживаємо, чи ми дійсно можемо використати час так, як ми хочемо. Чи воно не зовсім так? І тоді стає очевидним, що ситуації стаються, як вони стаються, і не дуже нас питаються. І ми здебільшого робимо не те, що ми хочемо, а те, що виходить робити. І те, що випадає, попадає під руку. А як там написано у приповістях? Не в силі людина кермувати власним кроком, так? Ну, зараз. Ну, чому добре читати один переклад, бо ви знаєте, по яких словах шукати? Знаю, Господи, я Єремія, каже в 10 розділі 23 вірш. Що неволі людини дорогії. Це поступки не в силі людини, коли вона ходить кермувати своїм кроком. Так з використанням часу. І насправді, ми, маючи вільну волю, маючи час, маючи здоров'я, маючи молодість. Нам здається, у нас ще стільки всього, всяких можливостей, і, і, і дуже багато. І потенційно так. Але більшість з них так, до 90 чимось відсотків люди їх просто розтрачують, бо людина не встані кермувати власним кроком. І тому успіх у житті залежить від того, чи Бог тобі пощастить чи ні. Скільки часу ти прогавиш у житті, скільки важливих речей і моментів ти змарнуєш на год у житті. Чи ні. Залежить від того, чи Бог буде за тебе, чи буде з боку стояти просто. Це тільки Бог стані спрямувати наші кроки, наші дороги так, щоб ми жили як історія успіху, а не як переважно всі інші. Просте пересічне життя. Жив, ходив, щось робив, кудись їздив, і що? Ні що, і все. Нема що розказати навіть. Не то, що вже говорити записати, не то, що записати десь там в такій в якійсь книзі типу Біблії. Бо на небесах пишуться книги про наше життя. Але не все з наших життів туди записується. Ми бачимо це по Біблії. так, Люди, Життя після людей є в Біблії. Деякі життя описані. Детально, багато і детально, але не все описано. А що? Ну, Важливі речі. І як важливі, а, а, важливі з Божої точки зору. А про деяких людей, крім імені і тривалості життя, нічого не сказано. Про деяких навіть тривалість життя не вказано. Чого? Бо не було що писати. Нічого цікавого і важливого з Божої точки зору не було марнота. одна. Але люди жили, жили. Жили десятки років, ходили, щось робили, так? Але що воно? Нічого не важливо і писати нічого. Тому, щоб ми були реалізовані в житті, щоб ми мали, щоб наше життя не було змирнованим. Нам потрібно, щоб Бог пощастив нам. У нашому житті провадив нас так, щоб ми його не розтратили, не змарнували, не потратили весь час, на підготовку до чогось, чого ніколи не настане. На очікування чогось, що не має взагалі статися, на якісь різні пориви і мотивації. Які взагалі не мають ніякого значення цінності. Щоб ми правильно прожили, для того треба, щоб Бог нас провадив. А Бог дивиться на тих, хто тремтить над Його Словом. Отож нам треба бути тими, хто тремтить над Божим Словом. І якщо Бог цього не зробить, ми не будемо. Але якщо попросити. Я Ездра попросив. Він дуже гарна ілюстрація. Я ніколи цього так не бачив. Як сьогодні, А 119-й псалом він попросив цього Бога. Я хочу, я вибрав твої заповіді поставив біля себе. Я, моя доля триматися твоїх слів. Я вибрав Твого закону Боже. Я вибрав, буду триматися за Твоє слово. От. І потім він той чоловік, який вертає Боже Слово всьому ізраїльському народу. Він той, хто відновлює Ізраїльське царство, він той, хто відбудовує Єрусалим, він той, про якого, як сказано в Пісаї 50... 58 розділі, і назвуть тебе замуровник пролому, направлювач шляхів для поселень, відбудовник змарнованих місць. Недавно постарошів про це говорив на Збуде. змарнені місця, відновлювач змарнованих місць. Ботез зростав таким. Бо тремтів над Божим Словом. Співати і грати в своєму серці. Це пов'язано з цим. Це відкритість до Божого Слова. Відкритість перед Богом. Глибина взаєм. Я думаю, це досить. Для проповіді давайте трошки побалакаємо, я цю частину завершу. Боже, дякую Тобі за цю проповідь. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа в своє серце і це дивитеся і слухаєте, ми вас запрошуємо, щоб ви вибрали сьогодні, прийняти це рішення. Зверніться зараз до Бога і скажіть, Боже, я хочу цінувати Твоє Слово. Я хочу, Боже. Аби ти пощастив мені в житті. Я хочу, Боже, щоб ти мене провадив. Стань моїм Богом і моїм Спасителем в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що ви так скажете, ваше життя зміниться сьогодні. Дякую, Боже, благослови, будь ласка, а наше спілкування в ім'я Ісуса Христа. Амінь.